Це подвір'я Тернопільського технічного університету. Тут складають пакунки у бус. Серед них дві буржуйки, маскувальна сітка, утеплювачі для бліндажів. Екіпаж складатиметься із трьох осіб. Кермувати буде голова Тернопільської обласної спілки ветеранів Афганістану Сергій Лісовий. Переважно ми не зупиняємося ніде. Думаємо, десь будемо на обід, завтра будемо. Це є утеплювачі для бліндажів, там є ще вата, яка піде в госпіталь, напевно, скоріше всього, що Покровську, або ще в нас є друге місце, там ми завеземо. Ще ми будемо добирати і в Житомирі, і будемо добирати ще в Коростишеві ці різні речі. Пакунки збирали 5 днів, їх роздадуть у Донецькій, Луганській областях. Володимир Мосейко розповідає, що просили привезти військові. Ну, веземо на передові позиції буржуйки, веземо маскувальні сітки, веземо багато солодощів, веземо тушонки, згущонки, салати, варення. Все, що потребують наші хлопці на передових позиціях. Сьогодні тут зібралися і спілка офіцерів, і спілка афганців, козацтво українське. По дорозі ми маємо заїхати ще Вишневець, Шумське, Коростишів і Житомир. Отець Петро Кучер освячує автівку та екіпаж. Мікроавтобус на місце призначення прибуде завтра після обіду, розповів Сергій Лісовий. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.